7 серпня 2018 року близько 22:15 безпілотник постійної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі зафіксував вторгнення 8 шестиколесних вантажівок на територію Донецької області. Про це спочатку йшлося у звіті місії, а згодом було опубліковано відео на їх ютуб-каналі із зауваженням того, що, ймовірно, ці вантажівки були російськими. 7 серпня о 22:15 безпілотник помітив колону з 8 шестиколесних вантажівок, котрі рухались у східному напрямку дорогою поблизу населеного пункту Чистяково. За кілька хвилин після в'їзду на територію Донецької області цих вантажівок місія ОБСЄ зафіксувала також, як схожа колона із КАМАЗів та УАЗів перетнула російсько-український кордон, виїхавши з непідконтрольної українському урядові територію Донецької області. Даний інцидент також прокоментував спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер, зазначивши, що це є яскравим свідченням того, як Росія продовжує конфлікт та військові дії на сході України, незважаючи на міжнародні зусилля щодо встановлення миру в Україні. Також Курт Волкер додав, що Російська Федерація блокує моніторинг кордонів і перешкоджає роботі місії ОБСЄ у цих районах. Ось відео спостережної місії ОБСЄ, де видно, як конвої вантажівок незаконно пересуваються між Україною та Росією. Нагадаю, що Росія заблокувала ефективну місію з моніторингу кордонів, і її сили повсякчас перешкоджають візитам спеціальної моніторингової місії на кордон. У прес-центрі операції Об'єднаних сил України такий інцидент розцінили як чергове та грубе порушення Російською Федерацією взятих на себе зобов'язань в рамках Мінських домовленостей щодо відведення озброєнь. Про це йдеться на офіційній сторінці відомства. Враховуючи те, що вантажівки такого типу у збройних формуваннях використовуються переважно для перевезення боєприпасів та технічного майна, а вантажомісткість такого ж КАМАЗу 4310 становить 7 тонн, лише цими виявленими колонами за лічені години підрозділами окупантів було доправлено більше 200 тонн смертельного вантажу. Також у операції Об'єднаних сил України зазначили, що Російська Федерація продовжує нарощувати озброєння та особовий склад на території розмежування. І от за день до в'їзду вантажівок, 6 серпня, безпілотник ОБСЄ також виявив на території непідконтрольної українському урядові Донецької області за межами виділеної для зберігання озброєнь 35 танків Т-72 біля селища Тернове Донецької області та 10 танків Т-72 біля селища Покровка Донецької області. Того ж дня спостерігачі виявили розгортання Збройними силами Російської Федерації радіолокаційної станції та вогневих засобів протиповітряної оборони. Ми звернулися до Міністерства закордонних справ Російської Федерації з проханням прокоментувати, що ці вантажівки робили 7 серпня на території Донецької області, на що у МЗС Росії нам відповіли так. Что касается картинки, запущенной СММ ОБСЕ с некими неидентифицированными грузовиками, то власти ДНР прокомментировали это перемещение, заявив, что в районе съемки проводились межведомственные учения по антитеррористической деятельности, и техника могла свободно передвигаться по территории республик, включая районы вблизи с госграницей.